Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Автор колядки «Там в Бахмуті» Олег Вітвіцький каже, написав її за одну ніч. Вдалося з Божою допомогою, з натхненням від Бога написати майже всі слова. Тобто вони одразу ж стали і музикою, і до п'ятої ранку була готова колядка і майже не редагована. Після того просто вже потім поклали ми її на ноти і виконали. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зло стали солдати коляду. Колядку записували у Тернопільському храмі Вознесіння Господнього Православної Церкви України. Відео набрало більше мільйона переглядів у Фейсбуці та майже 70 тисяч на Ютубі. Олег Вітвіцький каже, такої реакції користувачів соцмереж не очікував. Вже мені надходять відео з великого українського світу, від умовного Чикаго, десь Австралії, Канади, Британії і до різних міст і сіл України, від сходу до заходу, що вже люди намагаються розівчити ту колядочку, просять ноти, просять текст, слова і надсилають мені відео, як вони її виконують. Колядку виконують Олег і Настя Вітвіцькі, родини Грибоняків, Парносових і колектив «Великодні зернятка». Юлія і Святослав Стасишини, Петро Гаджала, священник Олексій Філюк. Отець каже, вивчає старовинні та сучасні колядки і виконує їх зі своїми парафіянами та підписниками у соцмережах. Коли ми згадуємо 47-й, є колядка, був рік 47-й, чомусь не веселий. Коли ми згадуємо сучасний час і живемо в сучасності, ми згадуємо Бахмут, це наш біль, це наше страждання. І знову ж таки, Христос народився, ми маємо його славити, а в війні переможемо і все в нас буде добре. Олег Вітвіцький каже, мріє заспівати цю колядку на звільненій від російських окупантів Донеччині. Щоб ми принаймні на наступний рік, на Різдво, разом із українськими воїнами заколядували її в українському Бахмуті. Лілія Лобур, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.